Всім привіт! Сьогодні я хотів би поговорити про AMBT, це середній танк Америки. Що ми тут маємо? Ми тут маємо 360 альфи, ми тут маємо непоганий підкол з 278, ми тут маємо всратіньку стабу і зведення, але ми тут маємо мінус 9 УВНів. По броні я вам скажу так, що тут немає що дивитися, це взагалі, ну, що ВЛД, що НЛД, воно там пробивається, звичайно, що вам в ЛД ніхто стріляти не буде, бо воно там під гіперевеликим углом, але в нас мега велике НЛД. Для сімьорочок якихось, так, ця маска, можливо, десь там і не пробиватися, але в нас є козирьок, в нас є, в принципі, дирява маска, в нас є, в принципі, ну, якщо ви, звичайно, за рахунок скосів кудись попадете, так, цей танк може танкувати, але казати, що стабільно, ні. Отже, попадаємо ми на карту Стару Гавань. Це моя, мабуть, найнеулюбленіша карта. Це таки є, мабуть, за баню. Ще й попадаємо до десяточок. В принципі, важко тут буде щось зробити, важко тут буде щось грати. Я зразу беру закалочку, бо цих плюс 50-100 хп деколи та й рішають. Особливо, коли ви граєте проти десяточок. Хочу я тут їхати взагалі направо. Немає в мене тут можливості якось відіграти з центру. Я не буду пробувати щось відігрувати з центру. Я поїду направо зразу же. Нас тут є барабанчик, як бачите, у нас система та як в Прожетто. Тільки в Прожетто вона більш імбова за рахунок того, що саме КД набагато менше. В нас стички там заряджаються гіпердовго для такої альфи. Ну, але альфа 360, що є приємно. Бачите, остання тичка заряджається мало не 11 секундочок. Що ми тут ще маємо? Маємо, як ви бачите, ну, непогану таку динаміку в горочку. Тобто це є супер, це є бодренько воно їде. З мінусів, що в нас тут є, це повна відсутність ДПМу, повна відсутність броні. Всратеньки все-таки, ну, я би не сказав, що прям всратенько, але неможливість грати якось більш агресивно в нас призводить переважно до того, що вам десь потрібно стояти, шкіритись і от так от пробувати десь акуратненько. Ага. Акуратненько виставлятись. Пробуємо таймінговий блайнд дати, можливо, і дали. Бачимо. Можливо, ми ще й цього підловили. Хлопці, і будемо давати сюди, поки де блайнди. Мене дали блайнд. Ой-ой-ой, оце помилка, чувак. Оп. Повредил гусеницу. Повредил орудие. Добиваємо, в принципі, у нас тут. Думаю, що буде стоялово. Можливо, якийсь там ми один блендець і повісили. Ну, це не точно. Хочу я, можливо, тут от щось стати. А ми тут не бачимо його. Оп, даємо все-таки, тут ТВПшка десь мала би по мені кидати. 3-4. Я б вам взагалі казав їхати в місто і не паритись, тут поки є можливість. Давайте я ще даю один і тікаємо. Даємо. Єсть два фрага. Як бачимо, тут прям заруба. Це помилка, що я граю останнім снарядом. Даємо каточок. На жаль, його ніхто не ловить. Ну і я звідси теж тікаю.
Але маємо 1800 демеджу. В принципі, я тут більш не бачу сенсу, щоб залишатись. Що ці допушать піхотанчики, було б супер. Можливо, там ще якийсь блайнд повісили. Ось ми знову зарядились. Я хочу, в принципі, вкотити так же само в них. Всередину. Можливо, до речі, нам це і дадуть. Зробити. Так, вбили одного. В принципі, грильок тут вже світиться, я так розумію. Ми будемо прокатувати все-таки сюдою, щоб виходити. Ага. Ну, можемо. Можемо зіграти і в прийомочку. Я не ображусь. Так, що ми тут бачимо? На жаль, ми тут нікого не підловили. Їду я на прийомку. Пробую трішечки зажити тут от. Якось. Так. Бачимо, тут вони помиляються, шкода нас. Пробує, але ми захоплюємо базу. Перший бій такий. Вийшов досить такий не настрільний, але показує всю суть цього танчика. Тобто ви можете стояти собі. Там поки де розряджати барабан, ось настріляли ми 2800. В принципі, нічого такого, якби сверхімбового немає. І що ж, давайте поїхали в другий бій. Отже, в другому бою ми покидаємо на карту копальні. Вибачте, заговорився. Що ми тут можемо мати взагалі? Тут в нас і як і сімки, так і дев'яточки. Тобто, все-таки я тут беру більше хп. Буду я пробувати. Що я буду пробувати? В принципі, тут можна агресивно, як і тут, пограти. Але нам від башки не дадуть постояти. Так що я їду на ось цю от лінію. І буду пробувати займати там імбову позішн. Надіюся, там вони не сильно будуть агресивно грати на центрі. І нам це не помішає. Мені би тут якусь хлопу, плюс один танчик, чи можливо щось таке. Бачимо, Т-20, на жаль, не займає горку. Можливо, це і помилка, ну... ЛТГ вже мінуснутий. Що є супер. В принципі. Так, мені потрібно тільки буде зруйнувати домік. Цей от. І все. Можна тут стояти. Бувати і бувати. Поки що нікого не бачимо. Ламаємо собі шкоди всім. Стоїмо, чекаємо. На жаль, вони запускають цього. Оп. Я не зрозумів, звідки він получив. Даємо одну. Будемо відкочуватись.
Хочу до Кадеша Т3 і вийти забрати хлопця. Бачимо тільки арта, на жаль, зведена сюди. Там у нас кілька по півтрі. Оп. Даємо. У нас тут, мабуть, що де піде в розмін і гарно піде. 1-3 поки що. Живемо. Ну, поки стоїмо. Їхати нам кудись звідси поки що. Будь. Чи, мабуть, ми. Повредив гусеницу. На жаль, не попадаємо. Пробуємо щось зацілювати. Як бачимо, 2-7. Мабуть, на все таки. З цієї сторони. Жадничаю тут рямочку. Кажу чесно. Арта буде сюди кидати, ну, за рахунок ще, можливо, якусь одну точечку ми дамо. Та й вирішив на нас вкотити. Що, можливо, його помилка. Добираємо. Один є. Бачимо, у нас тут Т-25, а Т-2. Ой, Т-25, а Т-м. Джався. Буде він нас тут пробувати прокидувати. Можливості як такої я вже не маю. Аккуратненько вийти настріляти. Вмію. Будемо давати. Дешевте. Даємо 3000. Так, і будемо чекати цього хлопця. Постріли будуть по мені. Забираємо. Уже два фрага. Ну, у нас ще є можливість дати дві. Дали своїх 4000 законних, в принципі, на цьому, на жаль, наші союзники закінчилися. Дуже калить оце от можливість, то що ти не заряджаєшся як прожето, тобто тебе перша тичка набагато довше і ти змушений давати другу, третю, тобто в прожето такого плану
Воно поцікавіше. Ну, 11 секунд перший шот, 13,3 другий. Тобто першими двома можна, в принципі, грати. Ну, 17 третій, це явно трошки довго. Танчик фармить, бачимо, ми 4 тисячі дали. На жаль, команда, ну, якби, не зіграла. Що ми тут маємо? Ми тут маємо досить таки імбовий танк, але не настільки, як прожето. Пояснюю чому. Тому що він імбовий тільки в деяких випадках, такі, які ви побачили он щойно в цих двох боях. Чи потрібен він вам? Думайте вже самі. Я би сказав скоріше, мабуть, якщо у вас є прожето, то мабуть. Але, в принципі, вибір за вами. Що ж, всім дякую і до зустрічі.